Юлиан! На цьому вирішити питання і страшні! Я ще щодо питання, коли я спустила руки всі. Ей! Я без рук навіть їхала. На цьому! Давай снимаем типа чонточ. Почему этого хватит? Самое интересное. Пан Юліан, ми вірі, що не менше страшні! І водно! Я теж кричав вам! У мені є ще тут і болі! От чесно, це дуже длинна атракціон, так? Так, що... А ты видел, как я без рук ехала? Я не держала. Ну что? За такие не варто уже. Я кричала вам гости. А я мою вам! Есть! Ну что?